Вітаю вас, друзі! Зазвичай я починаю випуски із того, що одразу даю інформацію про якісь новини за попередню добу, але сьогодні зробимо виняток, і цей виняток надзвичайно важливий, тому що ми оголосили великий збір на 100 мільйонів гривень для того, щоб допомогти Покровську та Костянтинівці. Ми закупимо дрони на оптоволокні та перехоплювачі шахедів, і ваші 2 гривні тут можуть зіграти величезну роль. Тим паче, що можна іще виграти квартиру у центрі Києва. Долучайтеся. Добрий день. А мені здається, середа сама по собі так звучить, як бажання задонатити. Тотальний русоріс у Стерненка запускається. 100 мільйонів треба зібрати. Донат в 300 гривень, ви берете участь в розіграші квартири. Ось тут мій донат, тому що я дуже хочу виграти квартиру. Донатьте і ви, будь ласка, я вас дуже прошу. Будь-яка сума дуже важлива. Ефективніше, аніж те, що робить пан Стерненко зі своїм фондом, складно знаходити. Тому, будь ласка, долучайтесь. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Долучайтеся. І поки триває наш із вами збір на тотальний русоріз, президент Сполучених Штатів Америки Трамп знову несе дичину. Знову Україна винна у тому, що почалася російсько-українська війна. Це ж Україна напала. Це не війна, яку слід було починати. Так не роблять. Не можна йти проти країни, яка в 10 разів більше за тебе. Американський лідер зробив іще декілька заяв щодо можливих гарантій безпеки для України, але головна тема, головна інтрига зараз – це чи зустрінеться, чи не забоїться Владимир Путін зустрітися із президентом України Зеленським. Президент говорив з обома лідерами про це, і обидва лідери висловили готовність сісти за стіл переговорів один з одним. Але чи обіцяв Путін провести зустріч із Зеленським, пряму зустріч у найближчі тижні? Так, пообіцяв. І я щойно відповіла на це питання для вас. Путін то пообіцяв, але чи відбудеться ця зустріч – це усе ще відкрите питання. Російські пропагандисти припускають, що клятий Захід намагається так звану Росію надурити, щоб розвалити її. Вот это время великой смуты, им нужен развал России. Наконец-то начать уничтожать Россию. России быть не должно. Так звана Російська Федерація буде й далі тягнути час та імітуватиме переговорний процес, аби тільки не накликати на себе гнів Дональда Трампа, хоча, напевно, він і не може, не вміє гніватися на так звану Росію. А паралельно росіяни готуються до нової війни. Я считаю, что вообще мы в составе этой делегации увидели выстроившуюся и готовую к войне армию, где Финляндия – это северный фланг. Зараз ми із вами обговоримо деякі фланги, а поки я закликаю вас підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили чомусь, і вже ж закинути на тотальний русоріз, аби допомогти нашим військовим на Східному фронті. Почнемо із питання гарантій безпеки. З'являється дещо нове з боку американців. Президент однозначно заявив, що американських військ не буде на території України, але ми, безумовно, можемо допомогти в координації і, можливо, надати інші гарантії безпеки. Американці пропонують нам псевдогарантії безпеки без присутності американських військ на українській землі, але, можливо, Трамп таки розгляне можливість залучення авіаційної компоненти, і хто зна, що він мав під цим на увазі. Коли йдеться про безпеку, вони готові розмістити людей на місцях. Ми готові допомогти їм з певними речами, особливо, ймовірно, якщо говорити про повітря, тому що ніхто не має таких речей, як у нас. Поки що уся ця тема із гарантіями безпеки з боку Заходу виглядає дуже непереконливо, тим паче, що іще не визначено, які саме це могли би бути гарантії безпеки, але росіяни вже образилися, тому що ніхто не дбає про безпеку так званої Росії. Но и в то же время гарантии безопасности Европы, об этом Стармер, английский премьер, говорил, многие другие, ніхто ні разу не упомянув безпечність Росії. Відкритим питанням лишається також і можливість відправки іноземних військ на територію України у вигляді гарантій безпеки у випадку, якщо буде перемир'я. Тому що європейські країни бояться і не дуже хочуть цього робити. Німці кажуть, вони це зроблять тільки якщо американці зроблять. Американці кажуть, вони цього не зроблять. А росіяни, я нагадаю, виступають категорично проти. Хотелось бы напомнить, что интервенция натовских сил на Украину угрожает неконтролируемой
эскалации конфликта и категорически неприемлемо для России. Відкритим питанням лишаються також і території. Владімір Путін вимагав, аби Україна подарувала так званій Росії усю Донецьку область без бою. Трамп розповідав про якийсь обмін територіями, але без конкретики. А Сергій Лавров, міністр закордонних справ так званої Росії, каже, що росіян взагалі-то території не те, щоб сильно цікавлять. Мы никогда не вели речь о том, что нам просто нужно захватить какие-то территории. Ни Крым, ни Донбасс, ни Новороссия, как территории, никогда не были нашей целью. Звісно. Росіян не цікавлять території України, тому вони захоплюють території України, тому вони здійснюють спробу анексії, включивши території України до своєї конституції, бо усе це заради людей, як виявляється. Нашей целью было защитить людей, русских людей, которые столетиями проживали на этих землях, которые открывали эти земли. Росіяни так захищають людей, що просто вбивають їх і знищують їхні міста. У Покровську, який перебуває під постійними ударами російської армії, місцевих ховають на дитячих майданчиках. Я маю підкреслити, немає жодної ознаки того, що так звана Російська Федерація була би готова хоча б призупинити російсько-українську війну. Усе, що зараз відбувається у площині переговорів, це імітація. Немає поки що остаточного розуміння, чи таки відбудеться зустріч президента України Володимира Зеленського із Владимиром Путіним, але є різні варіанти. За цей час американський президент зателефонував російському президенту і домовився, що зустріч між російським президентом і українським президентом відбудеться протягом наступних 2 тижнів. Протягом наступних 2 тижнів зустріч або відбудеться, або не відбудеться. Немає також і розуміння, де вона могла би відбутися або не відбутися. Озвучені варіанти – це Швейцарія, Угорщина або навіть Москва. Ну, принаймні, Владимир Путін хотів, щоб Зеленський прилетів до нього в Москву. Путін заявив, що готовий зустрітися із Зеленським за умови, що це відбудеться в Москві. Очевидно, що це малоймовірно. Важко уявити, що Зеленський поїде до російської столиці. Владимир Путін чудово розуміє, що Зеленський не полетить до Москви для зустрічі з ним, але він усе одно це запропонував Дональду Трампу, не розраховуючи, що Зеленський прилетить, а просто щоб познущатися із ініціатив американського президента. Правда, він сам усі ці знущання так і не зрозуміє, напевно. На офіційному ж рівні росіяни поки що ніякої конкретики не дають. Помічник Владимира Путіна Ушаков каже, що обговорювалося питання підвищення рівня делегації, але конкретики знову ж таки нема. Что следовало бы изучить возможность повышения уровня представителей украинской и российской сторон, то есть тех представителей, которые участвуют в упомянутых прямых переговорах. І оцю заяву Ушакова можна трактувати по-різному. Наприклад, російські пропагандисти для себе зробили висновок, що, напевно, зустрічі Путіна і Зеленського не буде. А личной встречи Путина с кем-то из Украины Ушаков ничего не сказал, во всяком случае, публично. Що стосується позиції самого Владимира Путіна, то він раніше вже неодноразово заявляв, що він не буде зустрічатися із президентом України, тому що він нелегітимний, а якщо й треба буде зустрічатися, то він когось пришле іншого. Вести переговоры можно с кем угодно, только в силу своей нелегитимности он не имеет права ничего подписывать. Но если он хочет принимать участие в переговорах, я выделю таких людей, которые будут эти переговоры вести, пожалуйста. Я поки що, напевно, утримаюся від якихось однозначних прогнозів щодо того, чи буде зустріч президента України Володимира Зеленського із Владимиром Путіним чи ні, але навіть якщо вона і відбудеться, то навряд чи щось принципово зміниться, тому що і президент України лишається на своїй позиції, і Владимир Путін від своїх божевільних вимог до України не відступав. Але що стосується середньострокової перспективи, то я переконаний, що так звана Росія не піде найближчим часом, у найближчі місяці, на призупинення російсько-української війни. Найімовірніше, Владимир Путін буде й далі імітувати переговорний процес, буде обіцяти Трампу нові зустрічі, буде кликати Трампа до Москви, той наче як навіть погодився. И последний вопрос. А в этом году Дональд Трамп может прилететь в Москву?
У него есть приглашение, как вы знаете. Путін буде просто тягнути час, даючи ілюзію Дональду Трампу і обіцяючи йому, що от іще зовсім трошки і точно буде якийсь прогрес, а Трамп буде йому вірити, тому що інших підстав для поведінки Владіміра Путіна немає, тому що Трамп усе одно йому нічого не зробить, бо він тільки обіцяє запровадити санкції і ще якісь дуже серйозні заходи, а потім свого власного слова не дотримується, нічого не робить. Якщо ви хочете зробити висновки, чи росіяни справді готуються до призупинення російсько-української війни, то варто дивитися не на їхні слова, а на їхні дії. А дії наступні. Вони щоденно продовжують атакувати Україну, б'ють у тому числі і по нашій енергетичній інфраструктурі. Але є серйозні проблеми у росіян із власною енергетичною інфраструктурою. У багатьох регіонах так званої Росії закінчується 95-й бензин, у тимчасово окупованому Криму його теж шукають. Заехала на заправку, и до меня дошла новость, что у нас бензина нигде по городу 5-го нет. Така ситуація із бензином у окупантів прямо пов'язана із українськими ударами по нафтопереробних заводах так званої Російської Федерації, і цю традицію однозначно варто продовжувати. Объемы производства на 3 заводах на юге России уменьшены значительно по об'єктивним причинам. Але якщо дивитися ширше, то Владімір Путін опиняється у дуже цікавій ситуації. З одного боку він переконаний, що іще пара місяців і українська оборона точно 100% впаде, і тоді він зможе захопити більше території України, а з іншого боку, якщо він буде продовжувати війну, то невідомо, що буде із самою так званою Росією. У нас, значит, резко растет квартплата, плата за ЖКХ. По поводу экономического кризиса. По-моему, это уже не секрет, что у нас осенью, возможно, серйозні економічні іспитання. До речі, а знаєте, що іще здійснює тиск на російську економіку? Це дохлі російські окупанти, тому що їхнім родичам треба платити виплати, тому що треба шукати гроші, щоби завербувати нове гарматне м'ясо, і от щоби росіяни дохли у більших кількостях, а ще щоби захистити наше небо, я закликаю вас долучатися до нашого збору на тотальний русоріз. Від ранку ми вже зібрали 15 мільйонів, треба іще 85. Долучайтеся, реквізити, як завжди, в описі. А за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали іще 570 нових FPV. Бажаю здоров'я. Ми бійці батальйону Black Raven 93-й Холодний Яр. Дуже вдячні благодійному фонду Сергія Стерненка за чергову предоставлену партію дронів, яка прибула тоді, коли вона була найбільш необхідною. Всі ці 50 дронів вже скоро відправляться будуть працювати на одному із найгарячіших напрямків Східного фронту. Будуть допомагати нам пройти ворога та рятувати життя наших побратимів. Дуже вдячні за вашу підтримку та невтомність. Слава Україні! Батарея перехоплювачів БПЛА зенітно-ракетного артилерійського дивізіону 22 МБ виражають подяку спільноті Стерненко за надану допомогу у віді 20 одиниць FPV дронів ночного типу. Перемога буде за нами. Слава Україні! Бажаю здоров'я. Ми оператори батальйону безпілотних систем 30-ї окремої механізованої бригади. З Лісапсани хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка та особисто Сергію Стерненку за 30 дронів на нестандартних частотах. Кожна ваша задоначена гривня – це інвестиція в мертвих росіян. Дякуємо вам, дякуємо, що допомагаєте. Слава Україні! Ми бійці 5-го прикордонного загону підрозділу «Прайм». Дякуємо спільноті Стерненка та самому Сергію Стерненко за надані FPV-дрони в кількості 50 штук для виконання бойових завдань на Сумському напрямку. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми бійці батальйону безпілотних систем та авіаційних комплексів «Сігнум» 53-ї окремої бригади. Висловлюємо слова вдячності спільноті Стерненка та пану Сергію за оперативно надану допомогу кращих на даний час FPV-дронів в кількості 300 штук, які дають змогу працювати не кількістю, а якістю. Це значно покращить стан справ у нашій зоні відповідальності та збереже не одне життя. Щиро дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Пам'ятайте, що найкращим переговорником є український солдат. Українські воїни мають отримати значно більше засобів для покращення нашої переговорної позиції, тож продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.